17-та школа у Луцьку відсвяткувала 45-ліття. В далекому 1972-му до цього навчального закладу були зараховані майже 1300 учнів. З того часу в мікрорайоні збудували ще три школи. Та й демографічна ситуація нині гірша, ніж півстоліття тому. Відтак, зараз дітей в 17-й школі вдвічі менше, ніж на початках. Проте директор школи переконаний, на якість освіти це ніяк не впливає. Каже, що знання учні отримують на уроках і репетитори їм не потрібні. Наша школа – це осередок, скажімо так, народності, патріотизму. Випускники школи і учасники АТО, двоє загинуло, таблички ви бачили при вході. Деякі ще зараз там перебувають. Інна Савчук прийшла в 17-ту школу в перший клас. Залишила її всього на 5 років пединституту. Зараз працює заступником директора. Це школа для мене все. В цій школі вчилася я, вчилися мої діти. Працювала моя мама Галина Антонівна, вчилася моя сестра. І я сподіваюся, будуть вчитися мої внуки. Навідалися на урочистості й можновладці. Депутат Петро Нестерук, хоча й випускник іншої альма-матер, проте 17-та вже стала йому як рідна. А який день народження без подарунків, каже депутат. Цього разу він привіз кольоровий принтер. День народження 45 років. Там по чуть-чуть, багато ще не вистачає, але комплектуємо, і я думаю, що скоро воно буде вся школа укомплектована. Торік частина 17-ї школи не опалювалася, була забита тепломережа. До цього навчального сезону проблему ліквідували. У лютому Луцька міська рада працювала над залученням 5 мільйонів євро кредиту в міжнародної організації «Нефко» для термомодернізації 40 бюджетних установ міста, зокрема шкіл та садочків. 17-та школа мала бути у переліку цих установ.